Піаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. До речі, про обмін. Як тобі, як ти оцінюєш обмін Віктора Бута, збройного оборони? Як відомо, на ось цю американську баскетболістку Брітні Грейнер. Не можна, звичайно, людське життя оцінювати, але чи це рівноцінний обмін? Бо зрозуміло, от адміністрацію Джо Байдена критикують не лише противники республіканці, але й свої деякі критикують, що це загрозливий обмін і це скандально. Ну, баскетболістка краще. Тобто я в дитинстві міняв фантики. Я в обмінах розуміюся, типу наклейки міняв футбольні. Слухай, я це все знаю. Ну, баскетболістка краще. Вона нормальна, порядна, толкова людина. І тут якийсь обриганий наркобарон, який закомплексований, який розуміє, що його новічком вб'ють за півроку. Ну, можливо, там два дадуть пожити, треба, щоб призабулося. Все, його вб'ють. Ну, носій чого? Він, типу, ну, давай чесно. Ну, тут теж, типу, чому? Тому, скажімо так, обмін точно хороший, але чи відпустили б Штати, не вибивши з Путіна, з Бута, приматна Путіна? Ніколи в житті. Бут здав Путіна. Ну, давайте теж чесно говорити. Ну, от Бут здав Путіна і поїхав туди. Путін двійний агент, він буде працювати на Штати, коли треба буде присилати цю інформацію. Штати б ніколи не відпустили б на цього рожейного барона, не витягнувши з нього інформацію. Так само з Фірташем. Якщо Фірташа відпустять або далі будуть залишати в Відні, це буде означати, що він працював, почав працювати Штатами. І якщо Аміак пускає, це вигідно Заходу, а не Путіну. Значить, він почав працювати з Заходом проти Путіна. Путінські еліти посипались, всі здають Путіна. Ще самий модний тренд, от як в 90-х, приватизувати завод, то зараз така ж сама олігархізація, здай Путіна і отримай від Заходу, як це, католицька церква видавала. Індульгенцію. Просіння в ці гри... Да, індульгенцію олігархічну. І тобі пробачать всі гріхи. Захід скаже, окей. Де в Путіна офшор, де Путін сидить, які в Путіна боліві точки, вони зливають. Зараз новий тренд в олігархів, перші 10-20 олігархів, які здадуть Путіна все з потрохами, вони отримують західні індульгенції. Будуть жити дуже довго і щасливо. Путіна не буде, а жити будуть. Ну вибач, є ж оточення Пабло Ескобара, яке його здавало, і потім жило в Майамі до кінця життя. Є. Гроші в них забрали? Ні, не забрали. Все було нормально. Що, всю сім'ю Саддама Хусейна розстріляли? Всіх пересажали? Вибачте мене, а частина сім'ї Саддама Хусейна, яка на чартері між Міланом і Лондоном ще літала 20 років, ніхто чогось не згадує. Тому, ну потім, правда, літак пав, не розбилися, типу, щось пішло не так. Але ж було таке. Чи, наприклад, сім'я цього, це я путаю з сім'єю, з якій башню збивав Бен Ладен. Сім'я Бен Ладена. Так, сім'я Бен Ладена. Що, сім'я ж Бен Ладена нормально жила. Да, бо хтось здав диктатора і залишився жити. А хтось, типу, з диктатором, як ці мумії з Тутанхамона, пішли в могилу. Ну от зараз якраз іде дільошка російських олігархів. Хто здасться, хто залишиться. Я думаю, що Бут, він більш за все лежить в частині переговорів, в тому числі і по Україні. Це якраз таки Аміак атомна станція. Я думаю, що Путіну зрозуміло, що хотілося пустити Аміак заробити гроші, але Заходу теж треба цей Аміак. Заходу теж треба звільнити атомну станцію. Нам дуже треба звільнити атомну станцію, тому що ці обезьяни з автоматами на атомній станції, це небезпечно для всієї Європи. От. Але я думаю, що Бут лежав в звільненні атомної станції. Бут носить дуже багато путінських секретів особистих. Продаж зброї – це особистий бізнес Путіна. Так само, як золото, як алмази, як торгівля людьми, кокаїн в посольствах, ну і зрозуміло, що газ нафти. Ти зараз серйозно переконаний в тому, що Бут міг входити в кейс по ЗС? Да. А за 20 років в них не було жодного питання, щоб Росія не пропонувала, його не випускали. Якщо зараз проаналізувати ті угоди і треки, які є між Заходом і цей, це може бути, ну, зрозуміло, не перший пункт, це буде сотий пункт, але тим не менше він міг лежати в оцих перемовинах, спробах нащупати домовленості по цих питаннях. Ну, власне, по Буту ти бачив, написало, що це помилування, бо він мав відсидіти 25 років, не відсидів лише половину від цього терміну відсидів. 15, по-моєму. В нього 25, а відсидів 14. 14-12 там є де. Нормально. І з Бутом дуже смішне інтерв'ю, в нього ж Марія Бутіна брала, яка теж звинувачувалася і витрули зі Штатів. І вона стала журналісткою. І смішно, що сьогодні дивився інтерв'ю, він розповідав, що він там суниць не їв 12 років, кропу не бачив 12 років. І скаржився на в'язницю американську, що картопля пересмажена до бургерів йшла, і ніжки буше бідний. Смердять, та бідний. І каже, що його насправді від цього всього рятувала, от вгадай що, в камері портрет Путіна. Йому полегшило життя, він на нього дивився. Реально, це... Я думаю, що не тільки портрет Путіна, там є дві рівнозначні
речі в камері – це вода в унітазі і портрет Путіна. Вони приблизно однаково пахнуть, і вони приблизно однаково лічебні і цілебні. Тому я думаю, що він періодично мивався водою, а періодично цілував портрет Путіна, що, в принципі, його і врятувало. Тому що, мені здається, там такого покидька тільки ці речі можуть врятувати. Якийсь російський намаз. А друге, я теж дивився російське телебачення, і як вони раділи, що він повернувся. По-перше, вони його бізнесменом називають. Це а цей... Збройний. Торговець зброї, да, це збройний барига. Це людина, яка продає смерть. Це нічого там романтичного немає, це вбивця. А вони його зустрічають, значить, вернувся великий богатир. Ну от, Буд, та придурок ваш Буд, типу, це демонстрація мафіозності вашої держави, це демонстрація екстремістськості вашої держави. От хто у вас герої, вбивці, торговці зброєю. От, і тому вони там радіють, типу, розказують, Віктор вернувся, сім'єю буде празднувати. Та слухай, давай чесно, та сім'я вже живе там з другим чоловіком вже 10 років. Нема там вже сім'ї, типу, діти, його проклинає, діти за кордон виїхати не можуть, теж бояться, що їх або вб'ють, або викрадуть. Ну, дружина взагалі за нього забула цей. Путін єдиний, хто ждав його з армії, да, типу, як колись в Радянському Союзі чекали з армії. Єдиний, хто його чекав з армії, це Путін. І то тільки для того, щоб переконатися, злив, не злив, і потім його просто уложить. Все, ну Путін не ігрок. Путін проіграв ігру ще там, в Таїланді, коли його взяли. Він просчитався. Але те, що його повертали, це ж не для того. Ну, от, Путін, це ж буде другий оцей, якому кувалди голову роздолбали, цього просто трошки м'якше і красивіше. Все, але фінал такий самий. Ну всі росіяни зі своїми завершують одинаково. Жодного росіянина не вернули на російську територію, щоб потім залишити живим. Жодного. І тих, що типу нас збивали ось цей MH17, вони ж теж були в нас, і там теж колись піднімаємо питання, хто їх відпускав. Ну от їх здали, типу, так що їх, що вони живі? Ні. Ну я більше то скажу, це ж радянська історія. Цей вбивця, який в Кореї, типу, теж там був теракт в Кореї, Радянський Союз збив літак, то цей, що збивав літак, його теж повертали. Так що він вижив, його вбили, автокатастрофа, що робить? Отак працює сталінська, це путінська машина. Вони вбивають їх. Тому Путін вернувся, він там посміхався, дивився на трапі. Ну, недовго йому сміятися, типу, це. І він, що найгірше і найпрекрасніше в цій історії, він сам це розуміє. Він сам розуміє, що свої зачистять. Ось така Російська імперія, можемо їх тільки привітати.